Смотрите, пошли ваши номера. Надо, я люблю. А что это вы делаете? А навіщо? Для того, щоб перевірити. А розкажіть мені. Для того, щоб його перевірити. По чому? На порушення правил дорожнього руху, а також чи даний засіб не порушує митне законодавство. А ви митник? Ні, я можу звернутися до чергового митника. Або особи, яка держслужбовець, який займається. А як це ви можете зробити? Ну розкажіть мені, будь ласка. Так, щоб на будущее я знав. Ну, є певний. В телефонному режимі, так? Да? Певний алгоритм. Ні. Є. Алгоритм? А де його можна почитати, цей алгоритм? В митному законодавстві. Да. А так як я не можу вам, не митник, який зауважує. В митному кодексі це точно є, цей алгоритм. А можна ваше посвідчення? Лейтенант поліції Шеремет. Шеремет, хорошо. Хорошо, не треба, я знаю. Знаю, не треба. Номера знаю, все знаю. Я думаю, що це не треба було б це робити. Або треба було б. Ні, треба було б це зробити, щоб я не бачив. Навіть так, товариш Шеремет. А щось змінилося? Да, да, ну, я вам кажу, да, для того, щоб перевірити ваш транспортний засіб. А, це ваш транспортний? Ну, так, да, це мій транспортний засіб. Для да. того, щоб перевірити на порушення правил дорожнього руху, а також чи даний транспортний засіб не порушує митний законодавство. Угу, угу.